показуємо сьогодні людям, як це було колись, як це цікаво, всі бажаючі, ми запрошуємо, можуть підійти самі щось зробити. Несмотря на погоду, чудесное настроение, чудесный день, чудесные проводы, те, которые мы ждали, будем говорить, в течение всей зимы, плюс сегодня еще день прощения, поэтому всех тех, кто меня знает, кого я обидела, прошу прощения, потому что день прощения, день примирения связан с таким чудесным днем, как Масленица. Це останній тиждень перед Великим постом. Мир дому, мирного неба, шани, посмішок і здоров'я великого-великого. Шануйтеся, ви цього варті, повірте, земляки.